Соковиті груші на півкілограма, солодкі, мов мед, сливи, духмяні червонобокі яблука. У господарстві садівника з Летичева все ні в року. І так кожного року. Якщо його правильно доглядати, тобто давати дереву те, що потрібно, вести систему обрізки саду, періодичні плодоношення не буде. Завдяки гарному догляду в зеленому господарстві пана Віталія завжди рясні врожаї фруктів і ягід. Та щоб вщерть наповнювати сховище свіжими вітамінами, слід добирати й сорти, каже досвідчений садівник. Він радить саджати винятково стійкіші до хвороб імунні сорти фруктових дерев. Це такі сорта імунні, як Сіріус, Оріон, Луна, Ретопас, Розела. Що це дає? По-перше, обмежує затрати на проведення захисту. Це економить значні кошти. У розпліднику садівника 9 сортів слив, 12 абрикосів, ще більше груш і яблунь, а ще ліщина, фундук і дивні червоні дерева, гібриди персика, сливи і абрикоса. Чудово почувається тут і 12 сортів чорної смородини, 12 червоної і білої. Щодо ягід, то варто краще придивитися до винаходів вітчизняних селекціонерів, каже агроном із багаторічним стажем. Такі кущі крутноплідні, стійкіші до хвороб та низької температури. І саме зараз слід приготуватися до нарізки живців, адже за 2 тижні пагінці мають бути зрізані, приготовані до зимівлі. Ті ж терміни і для висадки саджанців фруктових дерев. Яблуня, груша, слива, вишня. Її потрібно все-таки садити осінню. Дерево вже в землі буде тільки, почнеться весна, воно почне зразу давати якісь різ. Попри величезне розмаїття сортів, серед яких уже більше нових і сучасних, у садівника є свої фаворитки. Як оця груша, яку в народі звуть лампочка. Це любна клапа, сама назва. І я от її, це запах мого дитинства. Я цю грушу пам'ятаю, себе тільки зібнявся на ноги. Вона в сусіда росла, і я ходив завжди з братом груші в нього. А щоб не лазити в сусідські сади, Віталій Бомок радить саджати в своєму господарстві і ранні, і пізні сорти фруктових дерев. Тоді цілий рік будете з власними смаковитими вітамінами, які треба ще й правильно зберігати. Окремі приміщення, мається на увазі, що це поріб, то це окремі, де немає ні картоплі, ні всяких засолених овочів. Його потрібно окремо збирати і старатися, температура сама краща, 3-4 градуси максимум повинна бути. Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.